Сьогодні, шановні здобувачі освітнього рівня магістр професійної програми «Сценічне мистецтво». До вашої уваги дисципліна вибіркового циклу «Сучасні проблеми театральної критики і журналістики». Театральний процес неможливо уявити без фахової конструктивної оцінки його стану в минулому та сьогоденні і без прогнозу на майбутнє. Протягом останніх десятиліть критичного загострення набула думка, що театральна аналітика все більше занепадає і мімікрує під рекламно-інформаційні жанри. У рамках вивчення цієї освітньої компоненти ви сформуєте власні погляди на те, чи вмирає театральна критика, чи трансформується, беручи до уваги сучасні формати висловлювання думки театрального експерта. Важливо зазначити, що дисципліна «Сучасні проблеми театральної критики та журналістики» поділяється на заняття у форматі лекцій та заняття практикуму.